Я так думаю, що Зеленському десь може і радять там, не залупайся проти Трампа, сиди мовчи, да, і йому розказують саме там, типу, дід просто пігулок не прийняв, там, типу, у нього важкий цей настрій. Хоча для всіх має бути очевидним, що Трамп намагається дожати Зеленського на вихід з Донбасу. Зеленський не від геройства не хоче виходити з Донбасу, тому що місія невиполнима, тому що не можна здавати території, просто так сказати, що я виходжу з Донбасу, це ж карна справа, це ж точно, що вже ж ніхто не врятує. Друге, а чи виконають наказ ЗСУ, не виходить, верніше, виходить з Донбасу, да? Тобто треба, щоб Зеленський саме і пояснював Трампу, що Дональд Фредович, що я можу, але процедура не дозволяє. Ну, пане Дональде, ну от у вас же ж є, ви там повводили мито, а противний Верховний суд взяв там це і все помножив на 0. Ну от і у нас так. І у нас не може бути, я не можу здати Донбас, тому що голосів на ратифікацію цієї угоди з росіянами не буде. При нинішньому парламенті вони просто побояться, що їх же ж по мусорним бакам будуть розсаджувати або бить. От. А майбутній парламент, який прийде на зміну цьому, це точно не зробить, тому що він буде ще патріотичнішим, що не може український народ просто сказати, та вони ж куркулі, це народ куркулі, вони своє не віддають. От, ну, власне, це кожен народ такий. Ну, вважається ж, російська пропаганда придумала, що а самі зажмотячі українці. Да, за свою свободу і за свою землю. Да, самі зажмотячі. Іншого такого народу нема, не віддаємо свого. І це треба просто пояснювати на пальцях, пояснювати йому. Він не розуміє, пояснювати оточенню, щоб оточення потім пояснювало. Відправлять наших баптистських пасторів і взагалі інших протестантських туди, в Сполучені Штати. Це те, що не робить зовсім наша країна, не розвиває човникову дипломатію, а саме вона необхідна. Не розвиває дипломатію позапарламентську, але не розвиває парламентську. Тобто Зеленський мусив би зустрітися з Порохом і сказати, що Петро Олексійович, їдьте, використовуйте свої там доводи, що ми в я би Зеленський з удовольствием здав, мені не жалко, мені Україну, бабосов накосив там що, але не можу, і тому хай Путін зголошується на вашу первинну пропозицію, ту, яку Трамп заявив 20 січня 2025 року. Заморожуємося без додаткових умов. От все, на таке ми согласні. Завтра де підпис ставить? Де ставить підпис, Дональд Фредович? От я вже готовий, ось уже і ручка в руках. Скажіть, де поставить підпис? Заморожуємося без додаткових умов. Все. Но ні. Ну, Зеленський не вміє говорити. Зато ну, я не знаю, поговоримо не те, що вони творять зараз з Угорщиною і Орбаном, це, ну, паскудство і неподобство. Почекай, це окрема тема, і ми про це будемо говорити. Більше того, ну, це не можна зараз не про це промовчати, тому що резонанс вийшов за межі України. Але скажи мені, будь ласка, при всьому цьому, що ми спостерігаємо, реально є три маркери. Перший. Офіційно через війну в Перській затоці скасована зустріч в Ер-Ріаді між українською, російською і американськими делегаціями. Де-факто росіяни відмовились зустрічатися в Женеві або Туреччині. Тож ми бачимо, що, скоріш за все, з перемовин росіяни тихесенько відповзають, користуючись моментом. Зеленський нещодавно заявив, у України є план «Б», якщо росіяни вийдуть з цих перемовин. Дивись, я взагалі не знав, що у України є план якийсь, бо Зеленський, ну, єдиний план – це план стійкості, який колись прийняли у Верховній Раді, і там ще 3000 ракет повинно було з'явитися, але щось якось він не реалізувався, і 3000 ракет не з'явилося. Що це таке план «Б» Зеленського? Бо це окрема історія. І який він? Бо якщо план А – це вести перемовини з росіянами, ну це план лайно, відверто. Він нічого не дасть. А якщо план Б – це вирішити проблеми СЗЧ і мобілізації, вирішити проблему мотивації, вирішити проблему
боротьби з корупцією в оточенні президента і через це фактично стабілізувати фронт, це нормальний план Б. Тоді, до нього треба переходити. Але чи перейде до такого плану Б Зеленський, чи в нього інший план Б? А у нас, є інший вибір. Тобто, якщо немає перемовин, воюємо далі. Єдине, що я думаю, що тут... Але воювати ж можна по-різному. Можна воювати так, як зараз ми воюємо. Дивись, фактично нам би день простояти і нічку протриматися. А можна змінити підходи, де дійсно до СЗЧ підходи, до мобілізації підходи, до мотивації і почати цим займатися. Президент, який повинен цим займатися, і тоді виправити ситуацію на фронті. Так як буде робити президент? Я би сказав так, що звичайно, найкращий варіант, якщо не вдаються переговори, хоча переговорів насправді Зеленський хоче і насправді Росія хоче. Просто Росія весь час своїм входом, виходом з переговорів, там виходимо, заходимо, вони сподіваються більший кусок урвати або ж вибити Трампа з бойової колісниці, що там, що якщо Україна залишиться повністю без Америки, Європа і Україна не витягнуть війну проти Путіна. Проти нас грає, здавалося б, невміняємость Путіна. Казалось би, що якщо у тебе неадекватний противник, це ж хорошо, він же ж неадекватний, але в нашому випадку це погано, тому що Путін серйозно думає, що він ось ще чуть-чуть і дожме, що посипеться фронт, посипеться тил. Зиму вони перезимували, вони нічого не захопили, вони Покровськ навіть повністю не взяли, так? І вони вже ж 2 роки його там майже беруть. І звідси виходить, що у Путіна якби там якісь, як то кажуть, ложне ожидання. Він очікує, що він нас там от зараз там зажене десь туди, аж за Збруч. А воно не виходить у Путіна. І тому рано чи пізно їм треба буде заходити в переговори, але вони весь час думають, от зараз там Трамп застряне в Ірані. А якщо не застряне, якщо швидко переможе, то у Росії ще гірша ситуація. І дійсно, план Б міг би бути яким планом Б? Що ми налагоджуємо ситуацію з мобілізацією. На Росіївській знаємо ми, що за зимові місяці, тобто за 3 зимових місяці, я вірю, тут якраз те, що ГУР доповідає, це правда, тому що воно там по перехресному навіть з відкритих джерел стає зрозуміло, що вони втрачають зараз більше, ніж набирають. Тобто мобіки, не хоче на Росіївське народець підписувати контракт. Да? Контракти не хочуть підписувати, і у них там 17 до 20 тисяч, а втрачають вони там умовно на 4, 5, 7 тисяч більше щомісяця. Тобто і Герасимов должен підійти до Путіна і сказати, що Владимир Владимирович, так ми слона не продамо, да? Бо не виходить в м'ясних штурмах гине більше. Але якщо б у нас було налагоджено з мобілізацією, то стало б очевидно росіянам, що у них плохо, а у нас лучше. Мало того, якби у нас була достатня кількість ракет, а ракети все-таки почали робити, ми дорослі люди розуміємо, що там основна начинка – це нам дають союзники, а ми як збираємо її, оголошуємо своїм, щоб потім Путін не казав, що Запад ескалює конфлікт. І треба, правильно, зараз наша стратегічна перевага буде бити знову по портам, Новоросійськ, Усть-Луга на Балтиці, по Ямальському хресту бить, Калейкіно не так давно на 23 лютого зробили їм дуже чудовий подарунок. Вони розбили оцю перемішувальну станцію в Калейкіно. Да? В чому там суть? Там ямальська нафта подавалась, да? В общем, з Західного Сибіру. І башкірська татарська. Башкірська і татарська дуже густа, та більш рідка. І вони перемішують, і, власне, оце те, що продається із західних портів, з Балтійських і Чорноморських. Ця нафта називається марка Уралс. Це суміш 2 різних, або й 3 різних там сортів.
Суміш. Чому суміш? Тому що навіть перетікати по трубі башкірська нафта, вона важка, в'язка, і вона важко перетікає по трубі, вона там, ну, умовно, мощніє. Того її треба перемішувати. І ми тільки дали по Калєйкіна, і все, так добить нафіг Калєйкіна, добить ще можливості там всі, добить новоросійські порти, лякать Москву, там, от, щоб вони, бо вони так можуть з Москви там зняти багато батарей і закривати ті ж самі ці всі свої штуки. В Унечі у них нафто, коли воно потоками розходиться, там частина йде ж на Білорусь і в нафтопровід «Дружба», частина на північ в Услугу, де в нафтоналивних портах наливається ця нафта. Давайте ще Унечу там типу рознесемо в хлам. Оце і має бути стратегія, бить по їхнім тилам. І я вам мушу сказати, що росіяни скоро прибіжать і самі запропонують частину миру, а давайте не бить по тилам. Принаймні росіяни подумають, що давайте схитримо, ми, якщо в зиму заходимо, то наступну зиму опять будемо енергосистему розрушати. Але поки що давайте ні. Давайте, ви типа не б'єте по тилам, і ми там, що далі там 30 кілометрів від фронту нічого не летить. Согласні? Согласні. Ну давайте. І Трамп скаже, от, половина діла зроблена. І це буде вигідно росіянам, щоб ми не били по Новоросійську, щоб ми не били по Калєйкіну. Ну, а вони не будуть бити поки що, наші це очікувати, що знову прибіжить якийсь Міндіч і скаже, ні, нам не треба оці маленькі станції децентралізації, давайте якусь велику. Отбабахаємо, отремонтуємо за літо, а росіяни приїдуть, потім її, блін, і восени вб'ють знову. От запропонують такий варіант, ніфіг делать. Ну, а паралельно ще купить отой болгарський хлам. Це може бути все, що завгодно. Тут я з тобою погоджуюсь.